Дитячий табір «Лісова пісня» на Україні Борщева працює вже понад 30 років. Тут відпочивають і оздоровлюються діти з різних куточків нашої області. Щороку табір приймає кілька змін школярів. Кожна з них триває 3 тижні і має свою назву. Дві попередні називались «Легенди, розказані лісом» та «Я і моя Україна». Зараз прийняли 3-ю зміну – «Таланти твої Тернопілля». Крім того, кожен день має свою певну тематичну назву, і все, що ми робимо протягом дня, підлаштовується саме під цю назву. Наприклад, сьогодні в нашому таборі день сюрпризів та рекордів. З самого ранку наші виховники будили дітей не звичним способом «вставайте, діти», а тарабанили там по пляшками чи кукурікали дітям, так щоб вони піднімалися, вітали їх з цим днем. Сюрпризом для наших дітей також було те, що сьогодні в нашому таборі не було звичної зарядки, яка складається з загальнорозвиваючих прав, а ігрова зарядка. Це молоді і перспективні футболісти з Тернополя. Тут вони не тільки відпочивають. Сюди приїхали на збори, у нас 3 рази в день тренування. Ну, табір подобається, класно. Трошки тяжко тренуватися, бо жара. Відпочинок у таборі чудово сприяє заняттям футболом, переконаний тренер хлопців Валерій Татаринов. А бути у формі футболістам потрібно як ніколи, адже вони саме готуються до чемпіонату України. Краще в тому плані, перше, що дуже природа прекрасна, да? Одне, що ми їх маємо під собою круглі сутки, розумієте? Там вони в нас відбігли, пішли додому. Вони хлопці серйозні, вони виконують вказівки тренера. Але всі, ну, то пішов туди, то й туди. А тут вони в нас на очах, і вони знають, що ми зараз робимо, і кожну хвилину. Окрім футболістів, тут зараз відпочивають і молоді борці. Ми відпочиваємо вже 2-й рік у таборі. Лісова пісня насправді дуже хороше місце, дуже хороша місцина. І ну, такі дійсності, такі путівки, ті, що виділяють, вони є дуже необхідні. Це кращі спортсмени. У нас віддихають найкращі спортсмени області, це чемпіони області, це призери України. Нудьгувати у таборі нема коли. Кожен день розписаний за графіком. Розвиваючі ігри, різноманітні гуртки та конкурси – це далеко не все, чим займаються діти. До обіду, якщо погода, ми знаходимося на дворі. Це або ігри, змагання, екскурсії, котрих у нас за зміну є 6. Одна з них – автобусна, інші – пішохідні екскурсії. Час після обіду, після денного відпочинку і нашого підвечірку ми проводимо в актовому залі. Це і ігри, конкурси, розважальні програми. Сьогодні в нашому таборі циркова програма. Вихованці зміни у лісовій пісні поділені на загони. Ті ж у свою чергу також мають свою назву, девіз та пісеньку. Алінка і Даринка у загоні «Спортрота». За 5 днів відпочинку у таборі і пісеньку, і девіз вже вивчили. На усіх континентах, на землі і в воді, ми розставимо акценти у спортивній боротьбі. Ми не зцінимо знемогу, бо солодко, як мед, кличе нас перемога. Спортрота, вперед, вперед, вперед! Віталік і Вітя у таборі «Лісова пісня» відпочивають вже не 1-й рік. Хлопці розповідають, такий відпочинок їм до душі, адже це цікаві знайомства та нові враження. Мені тут в таборі дуже весело, бо ми ходимо на дискотеку, багато ігор спортивних. Ходимо на секції, ходили до дерева бажань, і ходимо на спортивні змагання з футболу. У таборі «Лісова пісня» відпочивають діти віком від 7 до 18 років. Зараз їх тут 220. Про дім ніхто навіть не думає, адже кожен день для вихованців табору цікавий. Мені тут дуже весело, бо тому що тут конкурси всякі, ігри всякі, ну там екскурсії, друзів багато. Ми граємо в футбол, ходимо в їдальню, ходимо на дискотеку. Мені найбільше в таборі подобається природа, ну, різні ігри і, як всім, дискотека. Мені подобається тут, ну, по-перше, як тут устроєно все і як тут кормлять, дискотеки, як всім подобається, звичайно. Ну, деколи бувають прогулки, екскурсії, і це мені дуже подобається.
Зараз оздоровлюються діти з всієї Тернопільської області, які, як кажуть, яким ми стараємось надати, як кажуть, якісний відпочинок для того, щоб дітки залишилися задоволені, набралися сил, знайшли нові знайомства, ну і з задоволенням приїхали знову ж таки до нас в табір на наступний рік.